Вітаємо вас! В ефірі «Подільська панорама». У студії для вас працюють Людмила Покаста із сурдоперекладом Ольга Рибак. У сьогоднішній «Подільській панорамі» про таке. Присяга на вірність. Державна прикордонна служба України поповнилася військовослужбовцями строкової служби. Міст у нове життя. Багатодітна родина з Дунаєвець відсвяткувала новосілля. Джемчик 6.0. В обласному центрі відбувся черговий фестиваль хіп-хоп-культури. Хто стукає, тому відчиняють. У Шепетівці близько 30 атовців, котрі зібралися на мітинг під стінами міської ради, домоглися підписання меморандуму із місцевою владою. За словами голови Шепетівського міськрайонного об'єднання учасників бойових дій у зоні АТО Ігоря Дзюби, захід відбувся мирно, під пильним оком співробітників СБУ. Вже незабаром до мітингарів вийшли можновладці та, з-поміж іншого, пообіцяли виділення 17 гектарів землі під забудову у межах райцентру. Крім того, відтепер у Шепетівському міськвиконкомі від спілки атовців будуть свої представники. Державна прикордонна служба України поповнилася військовослужбовцями строкової служби. Через війну відомство відновило призов у свої лави. Першу за 8 років присягу склали одразу 500 новобранців з усієї України. Строковики навчалися на базі Державної академії прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Далі новоспечених військовослужбовців розподілять вздовж усієї лінії державного кордону, окрім зони АТО. Усього за рік до прикордонників строковиків має приєднатися близько 8000 осіб. Як присягали на вірність Україні, бачила Юлія Стафурова. Відточеним кроком строковики прямують на плац. Навчання вже за плечима, нині найхвилююча мить – складання присяги. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. 20-річний Михайло – призовник з Дніпра. До служби вчився на кухаря. Однак каже, про кар'єру військовослужбовця мріяв завжди. Хочеш в армію? Хотів. Так точно. Нашу? Так точно. Тим часом за парканом зібралася занепокоєна юрба родичів з усієї України. На присягу до своїх хлопців їхали цілими родинами. Батьки кажуть, своїми дітьми пишаються. Прикордонники вибирають лучших. Отак він і попав сюди, ну тому що відбір – елітні війська. Мами і сестри хвилюються. Хвилювання, переживання, можна сказати, нам повідомили п'ятницю, понеділок його вже забрали. Можна так сказати, украли. Ну, за що ми переживаємо? Щоб його не обіжали. Хочеться, щоб все було добре, щоб хорошо вони їх. Щоб все хорошо сложилось. Да, з нашим положенням в країні дуже хотілося б, щоб наші синів'я, наші діти не пострадали нікуди, нічого плохого не було з ними. Желаємо всього хорошого всім синів'ям. Наречені обіцяють дочекатися. Звісно, буду чекати, дуже буду сумувати і хочу, щоб його служба була легкою. Діти ж просто радіють за батьків. Папа, тікам! Ми до зятя приїхали і привезли йому донечку. Причому усі не з порожніми руками, а з оберемками смаколиків. Балабасики. А що це таке? О, хто в армії служив, той знає, що це таке. Я не служила, розкажіть. Ну, гражданська, можна сказати, закуска, туди-сюди. Як ви кажете, смаколики. Українські з часником. Да. Українські пампушки з часником. Ковбаса і сало. Чесно, поросяче вухо. Перша присяга за останніх 8 років. Державна прикордонна служба відновила набір на строкову службу. Цієї весни до лав прикордонників стане одразу 500 бійців з усієї України. Усе через те, що в країні війна і реформи. У зв'язку із цим, враховуючи бюджетні асигнування, ми змушені тимчасово приймати до наших лав військовослужбовців строкової служби. Всього цього року ми приймемо в двох призовах біля 8 тисяч військовослужбовців. Ми готові до їх прийняття, ми активно працювали з місцевими громадами. Військовослужбовці строкової служби в зоні АТО служити ні в якому разі не будуть, і батьки хай не хвилюються. Вони будуть в нас використовуватися практично як військовослужбовці контрактної служби, з урахуванням особливостей несення служби на різних ділянках. Їм створені гідні умови.
Навчали призовників за новою програмою. Лишень за місяць вони мали опанувати усе те, що курсант академії вивчає 4 роки. Головний акцент – вогнева підготовка бійців. До нас прийшли принципово нові військовослужбовці, можна так сказати, молоді люди. Це хлопці вмотивовані. Близько 60 чоловік – це ті люди, які мають вже вищу освіту, мають водійські посвідчення. Це патріоти України, це вмотивовані люди, які свідомо прийшли до нас і які свідомо стануть сьогодні на охорону державного кордону. Найближчої осені до лав прикордонної служби мають призвати ще 500 бійців. У відомстві сподіваються, що після курсу молодого бійця більшість з них залишиться у війську на контрактній основі. Юлія Стафурова, Олександр Горішевський, Володимир Паламар для інформаційного випуску. Чергова втрата для Хмельниччини. У неділю 12 червня у зоні АТО загинув доброволець правого сектору Юрій Гнатюк. 26-річний боєць із позивним «Гуцул» родом із Красилова. На передовій був близько півроку. Загинув він під час обстрілів шахти «Бутівка» на Донеччині. Загалом під її завалами полягли 4 українських бійців. Ще 11 отримали поранення різного ступеня важкості. Тіло Юрія Гнатюка доправлять до Красилова. Щойно будуть проведені усі необхідні експертизи. Провести бійця в останню путь планують у вівторок, 14 червня. Пораненому на сході Олександру Попову з Кам'янця-Подільського потрібна допомога. Командир 2-ї окремої тактичної групи добровольчого українського корпусу «Правий сектор» отримав поранення під час бойових дій на шахті «Бутівка». Як повідомляють побратими добровольця, у нього важкі травми кінцівок та численні осколкові поранення тіла. До того ж, в Олександра це вже 2-е важке поранення за цей рік. Наразі медики оцінюють його стан як важкий, але стабільний. Бійцю необхідні кошти на лікування та реабілітацію. Допомогти йому можуть усі небайдужі. Кошти можна переказати на картку Приватбанку 51-68-74-23-41-98-58-30 на ім'я Олександра Попова. І до інших тем. Родина Кмитюків із Дунаєвець справила новосілля. Вони переїхали у новий двоповерховий житловий будинок, де виховуватимуть 10 прийомних дітей. Житло для сиріт збудували за гроші німецького благодійного фонду із назвою «Міст в життя». А ініціатором поліпшення житлових умов прийомної сім'ї виступила тамтешня церква євангельських християн-баптистів Вифлієм. На урочистому новосіллі побували і наші журналісти. Нову ошатну будівлю для багатодітної прийомної родини Кметюків у Дунаївцях відкривали, як кажуть, всім миром. Діти влаштували для гостей справжній концерт. Мати-вихователька Любов Олександрівна за 15 років разом з чоловіком виховала 26 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Тепер з прийомними батьками залишаються тільки 10 дітлахів. Всі разом з радістю перебралися у новий будинок, подарований благодійниками. Знали від нашого обласного пастора, що є такий проект в Україні, працює, що німецька місія будує будинки для дитячих будинків сімейного типу, хто хоче організувати. І ми скористалися цією ідеєю, там своя процедура, пастор пише рекомендацію. Були труднощі в тому, щоб знайти квартири для випускників, щоб їх оплачувати, в них не мало тимчасової праці. І ці труднощі якось так підтолкнули нас, щоб ми могли попросити, щоб і нам такий побудували будинок. Купили нам все новеньке, холодильники є 2, гарні ліжка, подарки. Там рушники нові, нова хата. Ми приїжджаємо на нову хату, я хочу дуже на нову хату, там дуже гарно. Двоповерхове житло для сім'ї з прийомними дітьми збудували за гроші німецьких меценатів. Останні допомагають обездоленим дітям 8 країн світу. Тепер завітали і в Україну. Увидев, что есть и в вашей стране родители, которые готовы принять сирот в свою семью, взяли уже одного, двоих, троих, четверых, хотят взять больше, но им не дают по одной простой причине, потому что не хватает жилой площади. И вот здесь фонд видит свою миссию, свою задачу создать жилую площадь, чтобы у этих родителей появилась возможность взять до 12 детей в свою семью, чтобы воспитывать их.
Урочисте перерізання стрічки і родина Кметюків починає життя у новому будинку з частування багаточисельних гостей. Анна Михайловська, Юрій Чорний з Дунаєвець для інформаційного випуску. Далі у подільській панорамі про таке. Без боргів на батьківщину сім'я музикантів-мандрівників просить допомоги. Дійство просто неба. У Хмельницькому вирував перший міжнародний етнофестиваль «Ладовиці». Ловись, рибко, велика та маленька. В обласному центрі змагалися рибалки-аматори. Він народився передчасно, на чужині, та й з малою вагою, всього кілограм. Син музикантів-мандрівників, хмельничанина Володимира та львів'янки Ярини Марко Муляр з'явився на світ недоношеним у далекій Австралії. Тамтешнім медикам вдалося врятувати дитину. Нещодавно хлопчика виписали із клініки. Але тепер у батьків хлопчика велетенський борг за лікування. Зараз Марк Муляр дихає і їсть самостійно та важить 2,5 кілограми. Хоча ще недавно за його життя довелося боротися австралійським медикам. Народився цей український хлопчик у Сіднеї більше як на 2 місяці раніше від запланованого терміну. Дитя було кілограм і 100 грам. От. Потім воно ще нічого само дихати не могло, ні їсти, нічого воно і ще не вміло, нічого їсти. Ну, там зробили йому таку штучну маму, умови такі материнські. А от, ну, і помаленьку він почав набирати вагу. А почалася ця історія ще восени 2014-го, коли музичний дует «Фолькнери» – хмельничанин Володимир Муляр та його дружина львів'янка Ярина Квітка – вирушили у кругосвітню велосипедну подорож. За півтора роки здолали 25 тисяч кілометрів, побувавши у 16 країнах. Мета цього проєкту – розказати про Україну, бо ж всі країни, всі народи на планеті знали Москву, Росію. України ж ніхто не знав. То це була їхня така мета – розказати, що є Україна вже самостійна, що вона бореться, а от, що гарна країна. Саме під час цієї нелегкої подорожі Ярина Квітка завагітніла та народила передчасно. Тепер, коли життю Марка нічого не загрожує, у батьків інша проблема – борг за лікування перед австралійською клінікою більше як 200 тисяч доларів. 280 тисяч боргу, ну 40 тисяч допомогла діаспора австралійська. Як їм виїхати? Хто їх випустить з такими боргами, як це, щоб навіть я тут продала все, весь свій дім, і щоб свати продали теж своє все у Львові, то нам не хватить таких грошей. Влаштуватися на офіційну роботу у Сіднеї Володимир Муляр не може, оскільки у подружжя немає робочої візи. Тож чоловік перебивається тимчасовими підробітками. Українці мусять перебувати в Австралії ще півроку, бо маленькому Маркові саме стільки протипоказаний авіапереліт. Допомогти землякам здолати всі труднощі можуть усі ті, кого зворушила ця історія. На Хмельниччині відбувся перший міжнародний етнофестиваль «Ладовиці», який зібрав учасників із Грузії, Польщі та Білорусі. Протягом 3 днів подоляни знайомилися із культурами, ментальністю і фольклором різних країн, а також брали участь у майстер-класах. Із подробицями Тетяна Борожцова. Триденний етнофестиваль у Хмельницькому стартував із вернісажу на Проскурівській, а саме з виставки-ярмарки робіт декоративно-ужиткового мистецтва. На фестиваль завітали колективи з Грузії, Польщі, Білорусі, деяких міст і регіонів України, до прикладу, із Сумщини. Хмельниччину представляв фольклорний гурт «Ладовиці». Дійство розпочалося зі святкової ходи вулицями обласного центру. Ми представляємо сумську традицію, це північний схід України. У нас там дуже така вона різноманітна, у нас там є і поселення, і поліські традиції представлені, і Словіччина, і Полтавщина, всього потроху, так що така дуже строката пісенність. І будемо співати обрядові пісні, деяку там лірику. Згодом завирувало і саме свято. У програмі презентація колективів, майстер-класи традиційних танців. Усі представляли свою музичну культуру. Приємною подією для глядачів стала зустріч із грузинським колективом із Тбілісі. Вражало багатоголосся. І Алоні грузинський, він вражає.
показів різноголоссям своїм і дуже цікавими речами. Я коли в Грузії 2 місяці тому був, ми слухали подібний концерт, дуже цікавий грузинський етноспів. Свої національні традиції на фестивалі представили і гості з Польщі. Ми підготували українські пісні, які співають наші бабусі на підлаші. Тобто є підлаські пісні. У нас на Підлеші є багато українців, маємо свій союз українців Підлеша, але всі є поляками, але так якби, як то сказати, українцями з Польщі. Майстер-класи з гончарства, експонати прикладного мистецтва, вишивки, глиняна і дерев'яна народна іграшка демонстрували тут і автентичні костюми різних регіонів України. Хотілося дійсно, щоб люди почули інші колективи, і особливо колективи зарубіжні, щоб це дійсно був як символ єдності, тобто такої любові в традиції, і щоб наші українці послухали, що таке справжній фольклор, що таке справжня традиційна музика, і як на ній дійсно треба виховувати своє покоління. Отже, перший міжнародний етнофестиваль «Ладовиці» залишив масу позитивних вражень у його учасників. А організатори пообіцяли влаштувати таке свято ще не один раз. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. Діджеїнг, брейкінг, емсінг та мистецтво графіті. В обласному центрі відбувся черговий фестиваль хіп-хоп-культури «Джемчик 6.0». Цього року на молодіжну тусовку у Хмельницький приїхали хіп-хопери ледь з усієї України. Як минуло яскраве музичне і танцювальне дійство, бачили наші кореспонденти. 3 роки зі своїх 10 Назар Фіалкович зі Львова захоплено танцює брейк-данс. Каже, танцюристів хіп-хоперів побачив у кіно. Відтоді такі танці стали невід'ємною частиною його життя. Побачив один такий фільм, називається «Вуличні танці 2». І там мені сподобалось дуже, я теж захотів займатися. Мама поцікавилася, я почав ходити. У мене було 4 тренера. Танцювальні змагання відбулися на майданчику позаду Палацу творчості. Тут зібралися як зовсім юні адепти хіп-хоп-культури, так і досвідчені виконавці таких танців. Для нас насамперед це стиль життя. Тобто ми повністю себе присвятили танцям. Нас качає музика, ми насолоджуємося музикою, стараємося її передати не просто рухами, а передати музику така, яка вона є. Сучасний вид танцю, який пішов ще з Англії, там оце ці всі страни. Тут батли, джеми, багато танцорів і з Хмельницького, і не з Хмельницького приїжджають сюди і змагаються, і дивляться, хто як танцює. На фестиваль хіп-хопу до нашого обласного центру цього разу приїхали більше 500 танцюристів зі Львова і Тернополя, Одеси і Кривого Рогу, Вінниці, Чернівців та Києва. Організатори кажуть, всіх охочих запросили через інтернет-мережу. Спілкування налагоджене, а прихильників хіп-хоп ідеї щороку більшає. Коли хіп-хоп-культура створювалася, вона створювалася як виклик проти чогось, проти бідності, проти нерівництва, проти... Ну, я не знаю, тобто вона створювалась в тих умовах, в яких ми зараз не живемо, слава Богу. Тому якби це було спочатку як якийсь елемент такого протистояння. Спершу танцювальні двобої серед наймолодших, потім у боротьбу за звання кращих вступають старші хіп-хопери. Майстерність суперників оцінюють досвідчені судді. Перше, звісно, це музикальність. Все-таки це танець. Наскільки чоловік відповідає музиці тим, що він воспроизводить на танцполі. Вот. Второй – это уровень, конечно же, у всех уровень разный, кто-то больше занимается, кто-то меньше. Как времени посвящает этому, так и вообще, соответственно. Це, мабуть, основний критерій. Хіп-хоп-культура – це не лише танці, а ще й образотворче мистецтво із назвою графіті. Попри дорожнечу фарби, митці малювання на стінах прагнуть удосконалювати власну майстерність. Це окреме мистецтво, але це не окрема частина хіп-хоп-культури, яку ви можете наблюдати. Я рисую сам 9 лет, как бы, да, для меня раньше это было как более хулиганство, то есть такое побаловаться, но где-то после 3-4 лет это стало тоже каким-никаким образом жизни.
І ще одна невід'ємна частина хіп-хоп-культури – діджеїнг. Цього разу музичний супровід танцювальних виступів забезпечував столичний діджей на прізвисько Кусто. Змагання є змагання, а тому не обійшлося без розчарувань. Проте учасники дійства продемонстрували, що вміють не лише радіти перемогам, а й гідно поступатися сильнішому супернику. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Ловися риба велика і ще більша. У Хмельницькому відбувся четвертий чемпіонат міста із рибної ловлі серед рибалок-аматорів. Цього року участь у змаганнях взяли 57 чоловік. Вудили вони на водоймище Дубово-2. Чи клювало, бачила наша знімальна група. Рибалки – народ забобонний. Замість вдачі їм бажають ані хвоста, ані луски. А ще кажуть, біля водойми варто зберігати тишу. Мовляв, щоб себе не видати і риби не налякати. До комплекту традицій рибної ловлі додається майстерність закидати вудилище і робити наживку. А тут вже ціла церемонія. Одні риють хробаків, інші купують вже готові набори. До слова, рибалка зі стажем пан Віктор на чемпіонат прийшов у всеозброєнні. Приготував макуху, наварив кукурудзу з горохом і запасся опаришем. Страви рибалка подавав у комплексі. У мене в даний момент горох. І приманка макуха з ріпаком. Це дуже успішна така, можна сказати, наживка, що вона і короб бере, ну, люба риба, яка подобається, що запах такий, вона дуже пахне хорошо. І, от, така, я спеціалізуюся на цьому. Уперше на чемпіонат прийшов 15-річний Вадим. Стартував хлопець вдало, наловив плотви і підлящиків. Вся риба клювала на опариш. На опариш. Бували опариш з куком, але більшість на просто опариш. А от на гачок до пана Володимира потрапили кілька лящів. Чоловік пригадує, коли тільки починав водити, то без сторонньої допомоги впоратися не міг. З рибалкою познайомився, коли мені було років десь 7. Це мене товариш села привчив так до рибалки. Колись я навіть ще не міг ловити, підсікати. Він мені допомагав, навіть сам підсікав замість мене, бувало такі моменти. Да? Але потім, рано чи пізно, потім я його переплюнув сам по результату. Коли навчився сам, привчив усю родину. На змагання пан Володимир прийшов з сином Костею та з дружиною Ольгою. За рибою ця родина завжди їздить разом. І на змагання, і на звичайну ловлю. Кожні вихідні обов'язково їздимо, обов'язково з рибою. Куди ж? Ні, без риби не можна. Потрапити на гачок рибалок могла риба різних видів. Організатори чемпіонату про це попіклувалися заздалегідь. Риба тут є, тому що ми зариблюємо кожний рік. Кожний рік і в цьому році ми зарибили весною. Весною ми зарибили майже 3 тонни риби. От, це в основному короб. І короб такий 300-400 грам. На це ми затратили біля 100 тисяч гривень. От, осінню ми теж зарибили само собою. Тим більше, що в нас на даному водойомі промислового вилову риби немає, тільки сугубо іменно спортивно-любительський, тільки вудочка, тільки спінінг. Переможця визначали за кількістю і за вагою улову. Вся піймана риба йде в залік. І потім, якщо риба буде, ну, не входити в параметри дозволеної рибалки, вона буде відпущена. Но для підведення підсумки буде вся риба йти. А в основному ми ще хочемо знати, яка риба, в якій кількості ловиться, от така кількість людей піймає, які види риби. І реєстрація спеціально ведеться. В каталог записано, яка риба відловлюється, і потім то, що не потрібно, буде відпущено. Рибалка собі залишить 5 кілограм риби відловленої, остальне відпустить. Цього разу фортуна була на боці молоді, точніше – підлітків. Перше місце в чемпіонаті з рибної ловлі посів 14-річний Денис Кулеша. Я ловив на хробака, зловив 4 карпа, і одного карася і одного підлічника. Здавалося, більше ловити. Усі учасники змагань в подарунок отримали гарний настрій. Призери ж на додачу були відзначені грошовими винагородами та грамотами. Ярослава Анташевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. І на цьому ми завершуємо подільську панораму. На все добре. Навесні квасоля, восени живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання, добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом.